Замість дзвінків, повідомлення у месенджері. В Україні більше користувачів інтернету. Такі дані оприлюднив Державний комітет статистики. За рік додалося ще 1,5 мільйона абонентів. Чому люди масово переходять у мережу? Про це Олена Оспенська. На роботі та вдома Марина – айтішник. Багато часу проводить у інтернеті. Каже, через це спілкування по телефону зійшло на нівець. Якщо тебе щось не написали, у тебе є час подумати, що як ти свободно себе відчуваєш в соцсетях при переписці, ніж при розмові. Номера зараз гораздо реже дають. Обично кажуть, як підписані на різних соцсетях. Таких, як Марина, більшає. За рік в Україні кількість користувачів інтернетом зросла на 10%, майже на 2,5 мільйони. Такі дані оприлюднили в Державному комітеті статистики. Безкоштовний Wi-Fi в громадських місцях, а ще прийнятні тарифи та послуги. Саме через це інтернет перемагає, кажуть спеціалісти. Соцсети вносять достатньо великий фактор в цьому питанні. Якщо в середині 2000-х років правилом хорошого тона було завершити дзвінок і договоритися про зустрічі, то на сьогоднішній день дзвінком люди звичайно списуються в месенджерах. Зростання користувачів констатують також провайдери. За їх словами, клієнтів приваблює безліміт та швидкий доступ до інформації. Спілкуватися в онлайні – це для молоді, певен пан Геннадій. А ще він помітив, розмовляють по телефону переважно жінки, незалежно від віку. От жена у мене часто, без кінця і краю, вмісто того, щоб домашніми справами займатися, вона розмовляє по телефону по півчаса і більше. І їй дзвонять, і вона дзвонить. Проте у гонитві за віртуальним спілкуванням не варто забувати про реальні зустрічі. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».